софітів, драйвова музика, вітчизняний бумонт і подіум. Так нову колекцію суконь презентує українська дизайнерка Ірина Марчук. Дефілюють непрофесійні манекенниці. Така ручна робота, дуже кропітка. Я собі не уявляю, скільки часу взагалі виготовляється така сукня. І ну, цікаво стати частиною якогось такого, я це сприймаю як мистецького процесу. І, власне, коли експонат можна на себе приділити. Знаєте, платье Ірини Марчук – це то, ради чого стоїть похудіти. Кожна дівчина, яка надіває платье Марчук, вона себе мгновенно починає відчувати як настояща. Участь у показі беруть і зіркові персони. Вот тот комбинезон, который я надела именно для участия в показе, я себе и присмотрела. Мне он очень понравился, он как раз соответствует моему восприятию себя на сцене под софитами. Там все очень четко под меня сделано. Не менш зірковим гостям заходу ініціатива замінити манекенниць на непрофесіоналок подобається. Показ супер, атмосферка супер, як фішка, що не стандартно, просто дівчата-моделі 90-60-90, як то кажуть, а всі моделі сьогодні різні. Фінальний вихід традиційно за самою дизайнеркою. Закінчує дефіле Ірина Марчук у сукні, яку офіційно визнали найдорожчою в Україні. Саме дорогое платье, яке сьогодні було зафіксовано на рекорді, підготовка ушла 4 місяці. Тому що на цьому платье присутствує більше мільйона камней сваровських. І 110 карат брилліанта. Оціночна стоїмость такого платі – $500 000. У новій колекції дизайнерка представила 40 суконь. Усі вони ексклюзивні, адже представлені в єдиному екземплярі. Проте невдовзі пообіцяла потішити шанувальників новими вбраннями.